Микола Носов, фантазери. Михайлик і Стасик сиділи в саду на лавочці і розмовляли. Тільки вони розмовляли не просто, як інші хлопці, а розповідали один одному різні небилиці. Немов пішли в заклад, хто кого перебреше. «Скільки тобі років?» – питає Мишко. «95, а тобі?» «А мені 140. Знаєш, – каже Мишко, – раніше я був великий. Великий, як дядько Борис, а потім зробився маленький». «А я, – каже Стасик, – спочатку був маленький, а потім виріс великий, а тоді знову став маленький, а тепер знову скоро буде великий». «А я, коли був великий, всю річку міг переплисти», – каже Мишко. «О, а я море міг переплисти». «Подумаєш, море, я океан перепливав». «А я колись літати вмів». «Ану, полети». «Зараз не можу, розучився». «А я одного разу купався в морі», – каже Мишко. «І на мене напала акула. Я її торох кулаком, а вона мене хап за голову і відкусила». «Брешеш? Ні, правда». «Чому ж ти не вмер? А навіщо мені вмирати? Я виплив на берег і пішов додому». «Без голови?» «А то ж без голови. Навіщо мені голова?» «Як же ти йшов без голови?» «Так і йшов. Неначе без голови ходити не можна». «Чому ж ти тепер з головою?» «Друга виросла». «Ловко придумав», – позаздрив Стасик. Йому хотілося збрехати краще за Мишка. «Ну це що?» – сказав він. «От я одного разу був в Африці, і мене там крокодил з'їв». «Оце то збрехав», – засміявся Мишко. «Зовсім ні. Чому ж ти тепер живий?» «Та він же мене потім виплюнув». Мишко замислився. Йому кортіло перебрехати Стасика. Він думав, думав, нарешті каже. «Одного разу я йшов вулицею. Навколо трамваї, автомобілі, вантажні». «Знаю, знаю», – загаласував Стасик. «Зараз розкажеш, як тебе трамвай переїхав. Ти вже брехав про це». «Нічого схожого, я не про це». «Ну гаразд, бреши далі». «От я йду, нікого не чіпаю. Раптом назустріч автобус. Я його не помітив, наступив ногою раз і зробив з нього млинець». «Ха-ха-ха, оце брехні». «От і не брехні. Як же ти міг розчавити автобус?» «Та він же був зовсім маленький, іграшковий. Його хлопчик на мотузочці тягнув». «Ну, це не дивно», – сказав Стасик. «А я одного разу на місяць літав». «Ова, куди гайнув», – засміявся Мишко. «Не віриш? Слово честі». «На чому ж ти літав?» «На ракеті. На чому ж іще на місяць літають? Наче сам не знаєш». «Що ж ти там на місяці бачив?» «Ну, що?» – зам'явся Стасик. «Що я там бачив? Нічого й не бачив». «Ха-ха-ха!» – засміявся Мишко. «А каже, на місяць літав». «Звичайно, літав. Чому ж ти нічого не бачив?» «А темно було. Я ж уночі літав, увісні. Сів на ракету і як полетів у космічний простір. А тоді як полечу назад. Летів, летів і геп об землю. Ну і прокинувся». «А-а-а», протягнув Мишко. «Так би і відразу казав. Я ж не знав, що ти увісні». Тут прийшов сусідський Ігор і сів поруч на лавочці. Він слухав, слухав Мишка і Стасика, тоді й каже. «Ну й брешуть, і вам не соромно?» «А чого соромно? Ми ж нікого не обдурюємо», – сказав Стасик. «Просто вигадуємо, ніби казки розповідаємо». «Казки!» – зневажливо чмихнув Ігор. «Знайшли роботу!» «А ти думаєш, легко вигадувати?» «Простісінько! Ну, вигадай щонебудь». «Зараз», – сказав Ігор. «Будь ласка». Мишко і Стасик зраділи і наготувалися слухати. «Зараз», – повторив Ігор. «Ну що ти все «е» та «е»?» «Зараз, дайте подумати». «Ну, думай, думай». «Е-е-е», знову сказав Ігор і подивився на небо.
Ну чого ж ти не вигадуєш? Казав простісінько. Одного разу я дражнив собаку, а він мене хап за ногу і вкусив. Ось навіть шрам лишився. Ну і що ж ти тут вигадав? Запитав Стасик. Нічого, як було, так і розповів. А казав вигадувати майстер. Я майстер, але не такий, як ви. От ви все брешете, і що вам з того? А я вчора збрехав, мені від цього користь. Яка користь? А от, учора ввечері мама і тато пішли, а ми з Ірою лишилися дома. Іра лягла спати, а я заліз до буфета і з'їв півбанки варення. Потім думаю, коли б мені не перепало. Взяв Ірі губи варенням намастив. Мама прийшла. Хто варення з'їв? Я кажу, Іра. Мама подивилась, а в неї всі губи у варенні. Сьогодні вранці їй від мами перепало. А мені мама ще варення дала. От і користь. Значить, через тебе іншому перепало, а ти й радий, сказав Мишко. А тобі що? Мені нічого. А от ти цей, як це називається? Брехун, от. Самі ви брехуни. Іди геть, ми не бажаємо з тобою на лавочці сидіти. Я й сам з вами не сидітиму. Ігор встав і пішов. Мишко і Стасик теж пішли додому. По дорозі їм трапилася палатка з морозивом. Вони зупинилися, стали порпатися в кишенях і лічити, скільки в них грошей. В обох назбиралося тільки на одну порцію морозива. Продавчиня дала їм морозиво на паличці. «Ходімо додому», – каже Мишко. «Розріжемо, щоб було однаково». «Ходімо». На сходах вони зустріли Іру. Очі в неї були заплакані. «Ти чого ревла?» – питає Мишко. «Мене мама гуляти не пускала». «За що?» «За варення». «А я його й не їла. Це Ігор на мене наговорив. Напевне, сам з'їв, а на мене сказав». «Звичайно, Ігор з'їв. Він сам нам хвалився». «Ти не плач. Ходімо, я тобі свою півпорцію морозива дам», – сказав Мишко. «І я тобі свою порцію віддам. Ось тільки покуштую разочок і віддам», – пообіцяв Стасик. «Ви хіба самі не хочете?» «Не хочемо. Ми вже по 10 порцій з'їли сьогодні», – сказав Стасик. «Краще це морозиво на трьох розділимо», – запропонувала Іра. «Правильно», – сказав Стасик, – «а то в тебе заболить горло, якщо ти сама всю порцію з'їси». Пішли вони додому, розділили морозиво на три частини. «Смачна річ», – сказав Мишко. «Я дуже люблю морозиво. Одного разу я з'їв ціле відро морозиво». «Ну ти вигадуєш усе», – засміялася Іра. «Хто тобі повірить, що ти відро морозива з'їв?» «Та воно ж зовсім маленьке було, відерце. Таке паперове, не більше від склянки». Кінець! Якщо вам сподобалась історія, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі!